Доброго раночку, підписники каналу і гості. Люблю виходити в такий сад, дивіться, коли на ньому каплі дощу, коли вчора цілий день дощ ішов і хорошо промочив землю. От я іменно люблю виходити в такий сад. В такому саду потім я працюю. Я люблю працювати, от, щоб воно не в спеку, ото в таку страшну, а щоб земелька була нормальна. Зараз пройдемо. Вон ще гібіскус цвіте. Ще осінь не скоро. У моєму дворі осінь ще буде не скоро. Поки будуть цвісти троянди, поки ще осінь не наступить. Це я точно знаю. Зараз зайдемо, глянемо, що тут. Вон. Що? Ось, акіта. Знову розцвітає ось. Він ось восени красиво так цвіте. Такі. Його не їдять альонки. Ніщо його не їсть. Хочу сьогодні, може, ще вон трошки ось у мене, бачите, є ж ці, вон їх скільки, лілій. Наверно, сьогодні оце я їх і розсаджу. Поки така оце погодка, дощиком протой, хорошо його все, добрий дощ був, тихий і спокійний. Оце такий дощ я люблю. Показувати взагалі нічого, ну, щось покажу, не знаю що. Зараз підемо, глянемо. Ось бачите, як понуро голівки повісили, все. Ну, що значить, дійсно прийшла осінь. Хоча дощ їм на користь, на велику користь. Вони вже, бідні, прямо засихали от від, без вологи. Ось зараз піду, ось цю зніму вам. Ну, а П'єр де Рансар завжди після дощу виглядає дуже красиво. От дивіться. Оце всігда. От. Запам'ятайте, що йому дощ завжди йде на користь. Він завжди красивий такий. Такий яскравий робиться. Такий налитий водою. Ну, з ним нічого не стається. Ну, от, оце, от, глянеш, он ще буде цвісти керіо жовтий, там ти ж обрізати треба, ну, хай вони ще позасихають, я потім їх пообриваю, та й все. А так, майже нічого не цвіте. Ну, це ще фарахця цвіте, звісно. Ось вона стоїть велика, така велична. І все. Вчора була на базарі і купила тюльпанів. Там по 8 штук у пакетику було. І ось я їх хочу отак от кругами, отут от, ось, наприклад, отут начертю круг, і отак цим кругом їх посаджу. А обсаджу айстрами, айстри теж купила. Взиму оце, кажуть, айстри сажати краще, чим весною. Ну, от я попробую посаджу. Що вийде, побачимо потім. На той рік уже, як доживемо. Ось дивіться, яка красуня тут, дивіться, стоїть, яка Діана. Ну, просто неперевершена квітка. В тому році вона нічого такого не видавала, а в цьому році вона просто, у неї іще он бутони є. Вон, яка вона красивуща. Ось. Артеміс. Тут же ж розсипано кругом. Воно ж то дощ ішов, ну, то, що воно ще не тянеться за ногами дуже. Я і наділа вон свої якісь шкрябанці ці. А воно. А ось оця червона, яка виблискує теж. На такому сонці. Вон, роса. Дощ на ній, який
краплини, які красиві. І сонечко вже, бачите? От тобі. Вчора цілий день йшов. Дощ лив до самого вечора. Він лив, не йшов, а лив дощ. А сьогодні нам сонечко. А ось П'єр де Рансар, який тут красивенний. Під водою такий. Ну, гарний він. Артеміс, вот он. Ось. Вон, дивіться, розквітає як. Гляньте, це ось розцвів. Аваланш це. Аваланш. О, це білий аваланш. Ось, дивіться. Ось цей розцвів. Гляньте. Ось він. І он розцвітає. І там он з цієї сторони повалився, аж там зломився. Теж розцвів він. А, то, мабуть, не він, то. Та, мабуть. А ці порозцвітали. Ти ще тоді поптуй, ну вони закуклились, що ж. А ці порозцвітали. Гляньте, яка краса цвіте. Він дуже красиво цвіте. Великий кущ у нього такий. Він здоровий-здоровий кущ такий. Зелений весь. Прекраснющий. Ось Діаночка ця. Вон. Так, це. Не видно, сонце в очі стало. Той вже не бачу прямо нічого. Це ще не цвіте, ось тільки буде, бачите? Ось, тепер їй дощ на користь пішов, вона процвіте гарно. Буде довго цвісти, примадонна. От ви, ну скажу примадонна, напишу там, якщо я її викладую, значить, ну напишу ж примадонна. Спрашують, як зовуть вашу троянду. Ну вона зоветься примадонна просто. Ось Amazing Grace. Ну розкрилася вона до дощу розкрилася, і ця процвіте. А далі там є, а ну, далі є, не знаю. Ті вчора, коли, ні, не вчора, позавчора я бризкала. Зараз, як же ж сюди прийти, його, боже мій. Зараз все весь в росі будеш просто. Дощу весь. Ось, дивіться, які вони цвітуть тут. Гляньте. Ось, дивіться, як вони тут цвітуть. Містраль це. Фредерік Містраль. Да, його гарно сажати оце тими. По три штуки. П'ять було б ще, може, краще. Ну, і три. Ну, п'ять би він зайняв би тут велику дуже територію. А так от нормально він зайняв територію. Наверно, метра три. Три. На раз, на два, наверное, зайняв цей. Ось, а ось ангелочка. Дивіться, яка. Як ангелочок така. Така невинна, така красива. Вон вся вон, гляньте, в тому. В воді прямо у дощі в цьому. Трошки похилило її вон віточки. Ну, нічого, стоїть. Голдельце теж склонила свої голівки. Пампанела вон яка розкошує тут вон. О, дивіться. Теж на той рік я їй трошки щось, щоб вона типа зібраніше була. Ну вона тоді не така, мабуть, красива буде. Вона ось як така розтрьопана вон візде вона. Її візде багато. А як собери її до кучі. Вона і підв'язана, то вона там підв'язана все одно. Ну, низ підв'язаний. А так вона буде, не знаю. Навірно, не така буде. Он цвіте. Чи бачите ви? Кенська, вон аж на верхушки вже, на макушки. Ось ці мультифлорки. Вчора ще одну купила собі мультифлорку. Рожеву. Так. Ой, зараз. Так, ага, ось він. Ось цей Чайковський. Ось він Чайковський. Гарний теж, дуже такий. Ось ці вже цвітають, а вон нові будуть цвісти. А це ось перплод, дивіться. Дивіться який.
Гляньте, якаититься в ньому. Колір такий красивий-красивий. Сіда такий сідий і темний. Із сивиною він. Як ми зараз. Я вчора теж в парикмахерську теж заходила. Зробила собі стрижку. А ось він красунчик. Дивіться, тече вода з нього яка. А він стоїть, Ерік Таберлі. І он він такий. Теж гарна, чудова квітка. Мені вона подобається. Ну, не завжди вона розкривається, якщо вовремя, от, що вона, дощ пішов, і вона от якраз на, ну, на бутонах розкрив, що розкриватися повинні, вона не розкриється, вона закуклиться. А якщо дощів не було, і вона вже відкрилася, то вона вже їй не страшно вон буде. Це ось ця, а це вон буде цвісти. Забула. Ось тут. Ця ось яка. А ця як виглядає, гляньте. Прямо наче іній сів на неї. О, дивіться. Графиня Хандерберг. Гляньте яка. Ще буде розкриватися і розкриватися. Тут дуже-дуже багато цих. Вон, дивіться, який бутон у неї красивий. А аромат який, а колір такий, ну, буряка такого із тим, буряк змішаний із чорнилом, от, типа, чорнильний такий колір якийсь. Ось вона. Це з малих розцвітає із того, що обрізана була ось. Фредерік Містраль тут. Так, я його не викинула. Ну, тепер уже ж, звісно, не викинув. Вже все. Вже він той. Для роздиму лінар осипався той. Які там будуть цвісти, то потім уже будуть цвісти вони. Ось тільки є на бутонах вони. А так осипався. Ну, дощик, звісно, хороший вчора йшов. Да. А ось вона, дивіться, бургунд. Гляньте, теж уся в воді, в росі, ну така красива, велична, ще і висока дуже. Ну, висоту ми підправимо на той рік, це не страшне нам. Тут ще іти вон теж розлізлася, як павук же ж. Сахара, це ми теж усе попідправляємо його, хай воно вже доростає як є, а тоді вже на той рік я йому тут дам раду, пособираю його до кучі. Ось ці мої квіти, вон під тяжестю аж похилилися, вони такі, ой, важкі такі, водою набилися, напилися води, хоч водички ви попили, трошки, хоч трошки вам буде легше, а ну, без води, скільки ви просиділи. А це такий добрий дощ, вже налив. Я думаю, що туди вже добре він підлив. Ну, це все, що... Ну, ось іще вона, он цвіте теж. Ось вона, міс Діор. А ця не буде ось цвісти. Ану, не будеш? Ні, не буде. Не буде. Зато кущ наростила он собі, он, дивіться який. Та ні, буде. Кої-які будуть, ну не так, нерясно. Ну будуть, є там. Є. А ось ця, дивіться яка, Луїза. Красуня Луїза. Це вже не виключаю камеру, бо руки ж у мене мокрі. Ну тут вон, там ламбада ж буде, вон, буде цвісти. Тепер їй гарно буде, а вон ще цвіте, вон. А, то та цвіте. Це артист. Арлекін. А, декор. А, ось. А, он декор Арлекін.
Вона ж то знайде, гляньте, гляньте, де він цвіте ж. І багато там ще буде. Це той, що хворів з весни, що я його теж думала викину. Ну, зараз, слава Богу, все з ними нормально. А вон базальник червоний пустила. Зиму сиділа, та чуть літо, а тепер базальники, Боже, тут така. Вон дивіться, яке воно. Дивіться, тут стільки того води. Гляньте, стільки на листях води. Хорошо, хоч я ці не бризкала. Я там бризкала тоді, ну це я два дні назад бризкала в мене. Що було, то я, а вчора я купила ще ж доброго купила. Доброго купила цього ж этого, екоплан купила. І купила ж монофосфат, того, чи субмаги. Фосфат, ні, жовте, у жовтих етих, як воно називається, вже забула. Монокаліфосфат, навіть. Помішаю його і буду то з ним розбавляти. Бачите? Ну, воно за день повід той, і вони будуть красиві от за день. Це ж я прийшла вранці, ну що, ну, воно все, вон, дивіться, все повалено. Ну як воно повалено? Воно дійде, воно ж не, та, ну, не таке, той там. Вітру не було, вітру зовсім не було. Йшов тихий дощ, такий, ну, лив він, звісно, ну він був без вітру. То лив, потім. Ось вона. Зараз вся прийду і вся буду мокрюща, як учора з базару. Я на базар поїхала. Ну, воно перестав, думаю, та хто його знає? Ну і поїду. Вон, дивіться, ось, бачите? Ось, дивіться, оце так виглядить зараз от той осінній сад, що я восени сажала його в тому році. Оце він так виглядає. Якщо ви все правильно робили, у вас повинен бути такий самий сад. Великий він, мощний, які вон ті повиростали, дивіться, на них стволи, які величезні, вон, дивіться. Ось нічого, а тут билочка стояла. Якщо подивитися весняну, весняний показ, як я показувала, отут билочки стояли одні. Я, бачите, переглядала навіть. Це відео було з того, що в мене було воно весною тут. Та нічого тут не було. Тут було. Зараз от якось треба ж вийти звідси. Тут же ж за все хватається. І ще і вода роса така. А ось дивіться, польбакис, який красивий у цій воді. Гляньте ось він. Сонце світить, я не бачу, видно вам чи ні. Ну ось він який, цей росяній. Гарно. Вон. Теракота ось вона тут. Вон вона розцвітає. Ось ці треба пересадити мені. От тепер вже я можу. Тепер я вже можу сажати. А що ще пересаджую, а воно ось леді Гамільтон. А воно така суш страшна. Лопату не вгониш, а я сажаю. Копаю. Ну, думаю, ну менше ж мені буде все одно. От прийдуть на той этой, прийдуть троянди. Ось вона. Этой, Крісті. Прийдуть уже з понеділка, мені вже три троянди прийдуть із посадка. І теж договорювалися одні троянди. Вони ота дуже тонка. Може вам другу товщу, то опять скажете, що не така. Ну, а ціна, ну, якщо дешевше, я б і ту взяла. Ні, ціна така ж сама, 150. Дівчата, ну теж. Ну, я понімаю, я їхній труд дуже ціню і дуже понімаю. Ну, якщо воно не стоїть на 150, ну, збавте ціну тоді. Чого такі маленькі саджанці продаєте всі по одній ціні? От ж і в тому році вони мені так прислали. От він не прижився один. Та їх би там багато не прижилося, якби я не той.
не втрутилася. Та не стала їх підливати усім на світі. Ось хризантеми скоро зацвітуть, вже тут великі ці. І ось сентябрінка вже голубіє. Вон. Ті октябрінки вони, як хочеш їх називають. Це ось почвопокровочки мої. Ну і все. Ото, отак нічого нового я вам не показала. Ось іще буде цвісти. Ось він. Дарсі Басил. Он цвіте він там. Ну, не піду вже туди. Ну. Ось, ось моя. Оця мультифлорка. Вон, дивіться. Ось яка вона. Ця чудова. І та вон чудова. Ну, вона маленька ця ще. Ще не велика. Ну, сам пущ. Цей великий. Вон Хайзенштадт росток тут. Ну, це все. Оце все, що цвіте все. Ось учора. Учора я посадила вон таку, бачите? Вон яку мультифлорку. Теж посадила це. Буду розводити я їх. У нас є одна задумка з Донею. Може, ми її навіть втілимо на той рік життя. Як? Ось Мона Лізочка. Тоже вся вон посиділа прямо. Вся та в таких каплях дощу. Ну це ж після обід. Сюди вийдеш. Можна буде вийти. І трошки тож хочу попрацювати тоді. Ось ця ось оцю теж треба порозсаджувати. Я думаю, що її можна порозсаджувати. І вона буде отам у мене на тому. Вона на красивий кущик такий. Він не цвіте, а зелений. Чи не зелений, навіть він аж, аж фіолетовий такий. Так, он, а вон вона, яка, яка машина тут стоїть ціла. Того вон, грані садової. А ось теж кущ у мене тут здоровий є. Тут у мене і ті вон є, бо я накриваю все, щоб, щоб нічого, нічого не прибираю, щоб потім не, не шукати його дуже. Ось тут цей сад. Як виглядає зараз, підемо. Вже, раз уже намочилася, то вже ж треба повністю домочитися. Ось New Fashion тут. Ось пізно розсів, розцвітає, бачите? Вон так пізно-пізно, та ще кісточка одна ще й не цвіте на тій стороні. А ця вже розцвітає, фантом. Що ти там? Не запутався, ні. Ось вона, бачите? Це цвіте, вон. Ось вона цвіте. Ось оця Асірія. Теж красива така. Велика. Ну і все, і більше тут нічого не цвіте. Ну оце ось, ось, дивіться, червоніє. Має ті. І чого тільки вона одна побіліла і червоніє, а ці ось зелені, я, оцього я не можу. А ну розкажіть мені, об'ясніть, хто, хто ще і з гортензіями дружить. А ці ось теж повипускали, теж будуть цвісти, не знаю, що воно буде. Ось вона. Бачите? Це новенька ж там моя. Ну, землю хорошо про той. Вон, камні мої вон майже порозбивалися. Та, ще один дощ такий пройде. От камні і сліда не останеться. Ось ця ось. Ну, ця не знаю, прийметься вона чи ні. Вона ж велика, може вона. Ну ні, вже листя нормальне. Ну. Ці то, звісно, позасихають. Ну, а листя нормальне. А ось дивіться. Полька. Вон одна квітка в ній. Ще десь одна. А, вон вона. А, дві ще. Ось вони ще будуть. І все. От на такій красивій ноті. Спасибі, хто буває зі мною.
хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Я буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!